Понад 20 років у Нідерландах існує традиція розпалювати біля моря два величезні вогнища. Ця битва за найбільше багаття відбувається на Новий рік. Щороку змагаються дві голландські команди – одна зі Схевенінгена, друга – сусіднього Дуйндорпа. Цього року вогнища, у яких спалювали господарські дерев'яні піддони, почали викидати на великій відстані снопи іскор. Це призвело до численних спалахів і загорянь. Люди накривали голови куртками та усім, що потрапляло під руки. Виникли вогняні смерчі. Це зняли на відео очевидці. На місце події прибули співробітники екстрених служб. Вони оточили район пожежі. Один з рятувальників розповів, що гасив вогонь усю ніч. Глядачів вивели з набережної, яка була вщерть переповнена людьми. Про загиблих і постраждалих повідомлень немає, однак згоріли велосипеди, машини, пошкоджені будинки.